Привіт! Вітаємо вас на каналі Бабасики. Сьогодні ми будемо дивитися оцю книжку. Покажи, Любчик, забери ручки. Оця книжка Армстронг. Ми тільки-тільки її отримали і зараз будемо її відкривати. Давай дивитися, що там всередині, давай. Вау, що тут є цікавого? Ого! Ой, тут мишка за кермом, машина якась. Неймовірні пригоди мишеня, яка літала на місяць. Вау! Перевертаємо. Ось малюсеньке мишеня. Дивиться в телескоп. Я цього дітей не буду, але в нашу не буду космічним. Так? Буду космос літати. Ага. Хоті полетіти. Мишеня щоночі спостерігала за небом і найдужче його зачаровував місяць. Спочатку він був гладкий і круглий. А потім все тонше від тонше, поки від нього залишався тільки вузенький серпик. Оце що таке? Як ти думаєш? Це місяць. Так. Воно з гордістю показувало іншим усе, про що дізналося завдяки телескопу. Місяць – то така велетенська кам'яна куля. Пі-пі-пі! Світло місяця змушує місяць сяяти. Мишеня цікавила тільки сир. Він розказує їм про місяць. А мишеня там тільки сир був цікавий. Без сиру мишеті життя не життя. Тож для них було очевидне. Місяць – це? Сир. Точно, це сир. Якось уночі мишеня розчаровано сиділа на ящику сиру пармезан. Хтось підкинув йому лист. То був не такий лист, як пишуть на великих аркушах паперу люди. Ні, лист був мишачого розміру. Там лежав квиток. Смітсонівський інститут? Вичитати на квитку щось іще мишеняті не вдалося. Тільки внизу хтось дрібним мишачим почерком дописав. А ти не помилявся. Заходь. Ось, і він пішов. Бачиш, він їде потяги на Вашингтон. Union Station. Для кмітливих мишей перешкод не існує. Тішилося мишеня. Воно хутко з'ясувало, звідки надійшов таємничий лист. І подалося на пошуки невідомого адресата. Мишеня вирішила, що й поїде потягом. У дорогу взяло із собою трохи сиру і всі нотатки. Літака. Літак, не схоже на дельтаплан, так? Смітсонівський музей. Це його експонат. Бачиш? Ух ти ж! Мишеня було не в силі стримати захоплений вигук. Його тоненький писк відлунював від високих стін. Музей ущерть заповнений людськими винаходами. Крихітний першовідкривач з острахом подріботів величезною залою. Аж опинився біля спуску в підвальні приміщення. Є! Пропищала мишеня. Хтось накреслив крейдою на стіні крилату мишу. Під рисунком була стріла. Мишеня йшло за вказівниками, поки опинилося біля мишачої нірки. Так, оце нірка. Ого, це він туди зайшов, а там дивись, які літаки і вітрильники якісь. Такий корабель і такий літак. Нірка провадила прямісінько в простору кімнату. Там мишеня побачила таке, від чого йому перехопило подих. Літальні машини, дельтаплани та різні чудернацькі апарати для повітряних пригод звисали зі стелі або стояли на долівці. Виглядало все це майже як у людському музеї. З цією різницею, що всі експонати тут були мишачими літальними пристроями. Радий тебе у нас бачити. Отже, ти отримала моє повідомлення. Я стану першою мишею, що висадиться на місяці. Пі-пі-пі! Наступного дня мишеня повернулася до свого міста. Наступних кілька тижнів мишеня просиділа у бібліотеках, а часом забігала навіть до університетських аудиторій. Ось наша мишенятка залізла і теж конспектує. Бачи, який розумний мишеня? І досі ще ніщо і ніхто не піднімався так високо. Вище від усіх хмар, на такі висоти, де вже нема повітря і нема чим дихати. Місяць кружляв у крижаному безповітряному космосі. О,
трохи доведеться поморочитися, зітхнуло мишеня. Але рішучості в нього не поменшало. Насамперед належало вигадати спосіб вижити в космічному просторі. Там угорі йому слід бути, було мати надійний і теплий захист та прихопити з собою достатньо повітря. Ось так, мабуть, усе, тестя, і-і-і. Та найголовніше, воно вже придумало, як випробувати скафандр. Диви, що він придумав. З ниток зробив собі мишенятка. Мишенятка? Ти граєшся? Вау! І воно випробувало, бачиш, випробувало свій костюм. Занурився в акваріум з рибкою, бачиш, щоб перевірити, чи можна дихати, чи не можна. Скафандр виконував свою функцію. Це випробування стало першим значним успіхом мишеняти. Воно зможе дихати в космосі достатньо так само, як дихало під водою. І тут у нього виникла ідея. І він почав малювати свій новий машину. Мишеня міцно затягнуло останній пасок. Тепер двигун ракети було надійно закріплено на ролику. Залишалося тільки додати пару крил і знайти достатньо довгу доріжку для розгону. І от уже нічого не стоятиме на заваді для польоту в космос. Ось що щось таке зробив. Клас. Ось так. Ого, ось так. Ось так зробив. Ось так. І полетів. Так. Мишеня прилаштувало останні деталі, важіль управління двигуном і запальник. Аж раптом ні сіло, ні впало, почувся гучний тріск і посипалися іскри. З пекельним гуркотом двигун завівся. О, ні, тільки не це, не зараз. Ракетні сани стартонули. Вони перелетіли через усе приміщення і з розгону врізалися у стоси книжок і старого лахміття. О, пожежа! Книжки горять! З вікон повалив чорний густий дим. Горище палало зі швидкістю. Вітру вогонь пропалював собі шлях по сухих дерев'яних балках. Креслені ескізи, причеплені до стін, спалахували і миттєво перетворювалися на попіл. До смерті налякане мишеня зуміло врятувати з вогню одним одне креслення. От біда, так біда. Згоріло все. Його нотатки, ракета і навіть телескоп. Мишеня поспішила з горища геть. За собою воно тягнуло оте єдине креслення, що вціліло. Мишеня вирішила ризикнути ще раз. Його ескіз ракети виглядав дуже перспективно. Крім того, воно тепер мало нову схованку. Там був камінь, який мишеня мало намір використати для старту. От лише йому знову потрібні були будівельні матеріали. Опа. Ого. Ракета була майже готова. Новенька і блискуча вона стояла в димоході каміна, де завжди було повно сажі. Ракета – то були скріплені гірки з сріблясті бляшанки. Кожна мала свій двигун. Вони повинні були одна за одною запалитися і вистрілити в капсулу, прилаштовану на самому вершечку бляшанової вежі у незвіданій далі. І ось уже з металевим клацанням встановлено верхній рівень ракети. Усе готове до старту. Мишеня одягнула скафандр, ракету заправлено пальним, на борту достатньо хліба, сиру і води. Мишеня потягнулася за шоломом. Раптом на сходах за дверима щось загриміло. Що став? От халепа, люди знайшли його схованку. В паніці мишеня кинулося до дверей, проїхалося по гладенькій підлозі і в останню мить ускочило в камін. Ого! Слідом за ним з гарчанням і гавкотом поспішали собаки, а люди в фетрових капелюках кричали щось незрозуміле. Мишеня схопило шолом і помчало до трапа, піднялося в ракету і затріснуло за собою люк, а тоді натиснуло великого червоного гудзика. Капсула охнула і задрижала. Від поштовху мишеня щільно втиснулося в сидіння, важко було поворухнутися. Ракета з сичанням перелетіла через шахту каміна і шугнула в комин. Так. Ну в лакеті? Так. Він встиг залізти? Так. Встиг, так? Так.
За нею протягнувся довгий вогняний хвіст, залишаючи по собі густий стовп диму. О, як далеко полетіло мишеня. Ось воно летить в космосі. А чому воно від'єдналося? Ну це в ракеті ж є теж така частина, яка від'єднується, так? Це ракета? Угу. А це корабель? А це космічний корабель, так. Бачиш, круто. Ого, дорога на місяць. Синього неба все темнішало і темнішало. Немов зненацька надійшла ніч. Мишеня відстебнуло пасок безпеки, сила двигуна перестала втискати його в сидіння. Відбувалося щось зовсім протилежне. Воно невагомо пливло в невеликій капсулі, а разом з ним його шолом і кілька шматочків сиру. Наступна зупинка – місяць, голосно промовило переповнене щастя мишеня. О, такий великий місяць, бачиш. 3 дні тривала подорож мишеняти крізь темне ніщо космічного простору. Невдовзі почнеться посадка. Двигун збурив сірий пил, і от маленька капсула здійснила посадку. У мишеняти трепетало серце, коли воно розблокувало люк. Бач, мишеня вилізло на місяці. Це місяць. З якою неймовірною легкістю крихітна космічна миша плигала пилом місячної поверхні. Дрібні підскоки перетворювалися тут на велетенські стрибки. Мишеня оглянула кратери навколо місяця посадки, дослідила природу місячних порід. Один камінець звідси я заберу із собою, пропищав малий астронавт. Він буде речовим доказом для інших. Кілька годин мишеня присвятило науковим спостереженням, аж врешті повернулося в космічну капсулу. Космоліт безгучно зійнявся вгору. На місяці, де він стояв, залишилося тільки безліч крихітних слідів і домишніх лапок. А ще незвичний прапорець. Так, бач, він прапор залишив. Через 3 дні польоту мишеня знову наблизилося до землі. Двигун ракети був уже не потрібен. Він з тихим шипінням від'єднався і безшумно полетів геть. Падав! Так. Назустріч землі з шаленою швидкістю мчала верхівка космічної капсули. Вона почала розжарюватися. Уже трохи обвуглена космічна капсула спускалася на 3 червоних парашутах. Ось вона пробилася крізь хмари. Всередині сиділо мишеня раде-радісіньке. Я знову вдома! Не тямилося воно від щастя. Гуп-гуп, капсула досягла землі. Мишеня висунуло мордочку і побачило таке, від чого мало не прослюзилося. О, бач, його чекали інші мишеня. З поверненням місячне мишеня. Бачиш, тут нам йому написали. Клас, бач, його чекали інші мишки. Хоча вони йому не вірили, що він зможе полетіти на місяць. Бачиш? Вони його зустріли всі. Вони не вірили, так? Ні, вони в нього, ніхто в нього не вірив. Чому? Тому що вони займалися своїми справами. А він вирішив, що він все-таки зробиться і всім доведе. Щастю мишеняти не було меж. Місію свою воно виконало на ура. Історія його дивовижної подорожі дуже скоро стала відомою всім мишам країни. І от 21 липня 1969 року на місяць ступила перша людина. Але мало хто дізнався, що ж саме ця людина там виявила. Вона там виявила цей прапор мишки. Ну, але звісно ж, кільком людям було відомо про місячне мишеня. Вони назвали його Армстронгом. Адже саме так звали першу людину, яка ступила на місяць. Отож, можна було не боятися, що хтось зрадить таємницю, навіть випадково. І завжди, коли заходила мова про першого астронавта на місяці, люди казали, першим був Армстронг. Причому це було мишеня Армстронг перший, бачиш? Сліди мишенятка тут були. Коротка історія космічних подорожей. Бачиш, тут що є? Кінець. Ну що, сподобалась тобі більше ця історія? І ще ви хочете і почути інші огляди книжок, інші цікаві відео, то обов'язково не пропускайте їх. Для цього вам потрібно підписатися, коментуйте, лайкати. Папа!